Керниченка з Віршави поволуємо пана Миколу Лубінця на їх представу. Слава Ісусу Христу! Низька велика честь про нашу екіпу, наш колектив, який прийшов за 500 кілометрів від вас, з Подкарпаття. Фольклорний колектив Керниченка, як правильно. Це є колектив, який мали дуже велику історію, більше 30 років. І колектив, який пропагандує нашу руснацько-російську культуру не в Подкарпаттю, а він виступав вже у многих державах, де проживав русини. Низька цей колектив вам хоче вказати русинські бавки, як русинські діти традиційно бавилися на дворах, у селах. І тому фольклорний ансамбль Керниченка.
жайворонком, а няньку сову. Чого? Ось бо няньку не видів, яка мамка рано встає, а мамка не виділа, який нянька ввечері приходить. Слава Богу, кінчився карантин, та пішли ми до школи. Та й каже Марія Іванівна, пишемо твір. Як я стану директором? Та всі писали. Та пишуть усі, а на задню партію Іванко не пише. То що було? Та й каже Марія Іванівна, Іванко, ти чого не пишеш? А то він що? каже, «Ге, я чекав секретаря. Це ще ніч, а в нас що в школі було? Сидимо на уроці та й каже вчителька, є у вас домашня? Ну, та всі діти файно розклали на стіл, а єдиний Іванко на задню партію ніч не поклав. Він чого не пише? Вчителька до нього підходить та каже, Іванко, є в тебе домашня? А Іванко встав та каже, є, Мар'яна Іванівна, уляти вам. Свіля й добра, зізнаєте, що таке щастя? Та що, ну кажи? Щастя в то, коли діти бути в правді собі. Ну, коли вдома. Ні! Ой, а яся так пилу сюди виступати і никаву троє дітваків бавляться в піскові. Та єденця перед другим так хвалять, а нас у мамки троє, і в кожного по телевізорові. А другий каже, а нас у мамки 7, і в кожного по комп'ютерові. А третій сипле, пересипать, а нас у мамки 9, і в кожного по нянькові. Юй, аби ви знали, що наш Мигаль витворять, а ну кажи. А гида точно не знаєш. А купуя? А бензопилу.
але є один приятний момент. Один із учасників цього прекрасного колективу, Ростислав Семканич, вчора мав низька, 14 років. І тому здравия. Я думаю, такої великої руснацької сім'ї хочемо йому пожелати щастя, здоров'я і навіть та його руснацька душа далі покрачує у його файній діяльності. І далі передамо слово Івані Градко. Щасливий родзинний день Рости от Дружба Руснак. На многое благое літо. Ростиславу, але Подкарпаття іще не відходить із сцени. Маємо дальшого очікуючого у нинішньому концерті з Подкарпаття, а то є фронтмен, як тепер популярно казати, Петро Куцкір із Подкарпаття. Прошу ближе. Ось не думали, що то проста вода, то треба розгоріти мало гетнамки. А далі, я думав, він вже свою програму буде об'являти. Нарко можна коня. solisti forumu mladih društva Rusnak, Veronika Marković, Antonio Nedić i Ivona Hnatko zakonča s pisnju Ej Rusnaci. Forumaše najšefači.